те, що стосується продовження в районі яхт-клубу. Повторюю, таке продовження було закладено спочатково, але ну, розглядалось варіант дещо зміщення траси цієї дороги з тим, щоб створити більш повноцінну зелену зону. Розробники розглянули це питання і вони цілком підтримують таку можливість, оскільки таке уточнення не порушує єдину транспортну систему, а практично виконати його можливо. Тобто ми не заперечуємо проти такого. Так. Дякую. Дякую розробникам. Колеги, на жаль, вичерпали ми час, відведений на обговорення даного питання. Обов'язкові виступи від фракції, якщо будуть. Чи є наполягання від фракцій? Бачу пана Гусовського. Будь ласка, мікрофон пана Сергію. Шановні колеги, обговорення будь-якого детального плану території підкреслює особливості ситуації з містобудуванням в Києві. Справа в тому, що переважна, тотальна, переважна більшість детальних планів території фінансується забудовниками. Це означає, що та в першу чергу враховуються інтереси саме забудовників. Це не має бути таким чином організовано. Це має фінансувати місто. І тоді будуть враховуватися інтереси громади і людей, які живуть в місті, яким воно належить. Окрім того, ми знаємо, що от був приклад, голосувався ДПТ Оболоні. Там, може, з 100 проблемних моментів, які були закладені, завдяки активності громади і депутатів, було, може, 80 виправлено. Але певні все одно, скоріш за все, залишилися. Тому що процес, який використовується під час створення цих ДПТ, він дуже непрозорий. Ми вже декілька разів піднімали питання про персональну відповідальність чиновників, які мають нести насправді, в тому числі, мабуть, і кримінальну відповідальність за те, що таке шахрайство відбувається з детальними планами території. При цьому, якщо врахувати, що пишеться в кожному ДПТ, пишеться, що має бути певна черговість забудови, але ми розуміємо, наскільки це не є зобов'язуючим фактором. Тому, зокрема, в ДПТ Лівобережному, що буде, якщо в першу чергу збудуються якраз оті всі квадратні кілометри, які будуть потім заселені людьми, і при цьому не буде відповідним чином розвинена інфраструктура, як транспортна, так і соціальна. Це створить ситуацію подібну, якою вона є в цілому в місті, коли можна свідчити, на жаль, що за останні 10-15 років якість життя... Я прошу розробника слухати, коли вам задають запитання. Вибачте, пане Сергію. Послухайте, розробнику навіть нема що слухати, якщо розробник каже, я цитую, що забудова, яка не відповідає генплану, то це нормально. Я з забудовником, точніше з розробником, ми вже про все поспілкувалися. Я хотів би підкреслити, що якраз за останні 10-15 років якість життя будь-якого кияна настала гірше. Хочу побачити людину, яка скаже про інше сприйняття ситуації. Чому так? Тому що в нас нема стратегії розвитку міста. У нас генплан, в який внесені тисячі змін, 2020, той сплюндрований, 2025, які намагаються проштовхнути, який не відповідає інтересам насправді розвитку міста. І тому окремі рішення можуть бути розумними. Але в цілому це клаптики, які не вирішують центральну проблему. Я сподіваюся на ваше розуміння, і цей хаос підтримувати нема сенсу. Дякую, пане Сергію. Я сподіваюся, що ми з вами спільними зусиллями приймемо новий генеральний план міста Києва, який буде відповідати інтересам, в першу чергу, киян, і зупинимо цей хаос, про який ви говорите, який створювали, на жаль, до нас 15 років. Шановні колеги, чи є ще обов'язково від фракції від єдності? Бачу, Кисельову мікрофон включіть. Шановні колеги, шановний головуючий, прошу внести в даний детальний план території правку, погоджену з мажоритарним депутатом Травцем Олегом. Прошу при затвердженні містобудівної документації, що визначає планувальну організацію та розвиток території, на згідно протоколу засідання постійної комісії міської ради з питань містобудування, архітектури та землекористування номер 462К від 19.04.2016 на земельній ділянці код ділянки 63018012,
зміну цільового призначення та розміщення житлового комплексу з прибудованим дитячим навчальним закладом та пунктом централізованої системи пожежного спостереження. Даний комплекс, в свою чергу, завершить формування кварталу. Прохання підтримати дану правку, вона погоджена з громадськістю та з мажоритарним депутатом, і на комісії ми це питання обговорювали. З вами проговорено? Що стосується цього питання, дійсно, на початковому етапі, що в минулому році розглядалось розміщення житлового будинку збудовано-прибудованим дитячим садком, і такий варіант був представлений, пройшов розгляд земельної комісії, потім там були деякі земельні питання, але ми навіть можемо наполягати на тому, щоб такий об'єкт зробити, оскільки це покращить доступність до дитячих дошкільних закладів, житлових будинків, мешканців житлових будинків, розташованих по вулиці Воз'єднання 23, оскільки там два оцих будинки, вони дещо на наднормативна відстань від дитячих дошкільних закладів, тому ми цілком згодні з таким коригуванням. І воно було, воно розглядалося, так. Будь ласка, колеги, від фракції ще є обов'язкові виступи? Від «Батьківщини» визначиться, хто буде. Москаль вже виступав з цього приводу, Гуманенко. Валерій Гуманенко, фракція «Батьківщина». Я хотів би наголосити, чому громадськість проти цього детального плану території. Тому що громадськість щодня, щоранку і щовечора виїде на роботу на правий берег і на лівий, туди і обратно, кожного дня. Вона кожного дня стикається з цими проблемами, якими зараз ми можемо закрити очі, затвердивши цей детальний план. Я хочу зазначити, що детальний план в тому вигляді, який пропонується, не вирішує ці проблеми жодним чином, найближчим часом. Найближчим часом не буде вирішена транспортна проблема, тому що запропонована кількість доріг і розв'язок, які там, вони більше, ніж, мабуть, існує зараз. Вона ніяким чином, цей детальний план території, не вирішує комунікаційні проблеми. Тому що на сьогоднішній день проблема комунікації може, навіть каналізаційного колектора, є відповідь водоканалу, вона може призвести до техногенної катастрофи. Є офіційна відповідь цього. І багато інших проблем. Так само, як недостовірна інформація вам доноситься, що планується будувати дитячий садочок. Ні, там буде реконструюватися існуючий дитячий садочок. Тому насправді проблем тільки додається на багато порядків. Я скажу, що де багато і спілкування колег-депутатів, які на відповідні території обирались, вони підтримують саме позицію, не підтримувати цей детальний план. Прошу звернути всіх колег-депутатів на цю думку депутатів саме, які обирались по цим округам. Дякую. Будь ласка, заключне слово розробника і переходимо до голосування. Дякую за ваш виступ, але все ж таки я хочу знову сказати, що стосується дитячих дошкільних закладів. Проектом передбачено реконструкція з відновленням функції одного дитячого дошкільного закладу на 220 місць і будівництво на території інвестора повністю нового дитячого дошкільного закладу ємністю 280. Тому не треба казати, що це не передбачено. Потім ще хочу сказати і звернутися для всіх депутатів, що якщо ми нічого не будемо робити, то тоді ми 100% не вирішимо жодної проблеми в місті Києві. Я гадаю, що громада має, і я це казала громаді неодноразово, вона має звернути свою увагу не на те, щоб не допускати будівництва, а на те, щоб це будівництво відбувалося узгоджено з затвердженою проєктною містобудівною документацією. А саме в документації передбачено повністю нормативне забезпечення всіми об'єктами, як обслуговування, зберігання, транспорту, інженерної інфраструктури. Питання не в тому, що запроєктовано, питання в тому, що зроблено. І ось на це треба звернути увагу громади. Дякую вам за ґрунтовну доповідь. Там живуть. Колеги, ставлю на голосування зазначений проект рішенням з правками, які були озвучені паном Кисельовим, які пройшли комісію згідно з протоколом. Прошу визначатись, колеги.
За 66, проти 20, утримались 15. Рішення прийнято. Колеги, наступний пункт 5 порядку денного про затвердження програми використання та охорони земель міста Києва на 2016-2020 роки. Доповідає Міщенко чи Поліщук? Доповідає керівник департаменту Поліщук Олексій Григорович. Добрий день, шановні депутати. Ще раз хочу сказати, що місту Києву необхідна програма використання та охорони земель міста Києва на 2016-2020 роки, оскільки завдяки цій програмі буде визначено напрямки фінансування робіт, пов'язані з проведенням землеустрою в місті Києві, спрямовані на встановлення прибережних захисних смуг, на встановлення територій, скверів, парків і так далі. Ця програма передбачає фінансування в розрізі на 5 років. Ми вже її обговорювали. Наприклад, в цьому році, в 2016-му, ще жодних коштів не виділено. Тому прошу підтримати цю програму, оскільки завдяки цій програмі ми зможемо розпочати проведення аукціонів, які на сьогоднішній день вже підготовлені, але ми не можемо розпочати процедуру їх фінансування. Тому якщо є в депутатів якісь запитання по програмі, прошу, я вислухаю і надам відповідь. Дякую. Турець з цього приводу записаний? Будь ласка, Турець, готується пані Балицька. Шановні колеги, Турець, Солідарність. Я зараз би хотів, щоб наші всі колеги повернулися на свої місця, в першу чергу. А по-друге, зараз ми з вами приймаємо надзвичайно важливе рішення. Я вважаю, що це рішення є одним з найважливіших в сьогоднішньому порядку денному. Тому що без цієї програми, про яку щойно доповів керівник департаменту Поліщук Олексій Григорович, подальше існування і функціонування, скажімо так, департаменту земельних ресурсів, воно перестає бути можливим. Нікого не секрет, що я спілкуючись сьогодні з працівниками департаменту земельних ресурсів, розумію, що у них навіть зараз якщо ми не приймемо цієї програми, то ми зараз просто-напросто залишаємо їх роботи. Ми зараз перестаємо функціонування, ставимо під загрозу функціонування взагалі всіх земельних відносин у місті Києві. Тому я вас дуже прошу зараз консолідуватися і підтримати Олексія Григоровича в їхніх починаннях. Так що це стосується також фракції «Самопоміч», «Батьківщина», «Свобода». Прошу підтримати. Дякую. Будь ласка, Балицька, готується Старовойт. Дякую, колеги. І ми, фракція «Самопоміч», розуміємо важливість цієї програми, розуміємо важливість раціонального використання охорони земель, але є одне але. Ми з Олексієм Григорьовичем, з іншими колегами багато спілкувалися. Я не буду заходити дуже далеко в деталі, бо ми вже обговорювали і переобговорювали питання, які нас турбують в цій програмі. Важливе для мене питання – це питання виконання саме програми. Якщо щороку виконання програми через фінансування, через якісь інші обставини йде на 12%, то це, вибачте, як один палець лівої руки. Тобто, і нібито щось робили, і не доробили. І кошти витратили, але результату ніякого нема. Тобто, ми не можемо зовсім прослідкувати, як вона виконується. Було пропоновано Олексію Григорьовичу зробити програму такою, щоб чітко поставити завдання в межах очікуваного фінансування, щоб була звітність, а не просто розбазарювання міських коштів без жодного. Дякую, будь ласка, Старовойт, готується Михайленко. Фракція «Батьківщина», Старовойт. Ми теж спілкувалися від фракції з управління земельних ресурсів. І є питання, програма називається «Програма використання та охорони земель міста Києва». І, по-перше, виникає питання, яке, що зараз архітектура розробляє свої плани погодження, і деякі земельні ділянки, які вже мають договір оренди, потрапляють в зелені зони або ще якось. Треба теж узгодити, дати доручення управління земельних ресурсів для того, щоб ці питання узгоджували з архітектурою і управлінням земельних ресурсів. І не при яких обставинах, і що якщо фірма не виконує земельний кодекс, тоді та земельна ділянка може бути вилучена. А якщо вона виконує, чомусь з'являється біля ринків, біля торгових центрів, якісь маленькі сквери, які потім неможливо відводити, не можна підтримати МО, не можна підписати генплан. Дякую.